В 2011 році на ринку з'являється щось, що звучить майже як жарт. Повністю безкоштовний застосунок для вивчення мов під назвою Duolingo. Жодних тобі платних уроків, обмежень та підписок. Просто береш, відкриваєш і вчишся. І вже за першу неділю лише за допомогою сарафанного радіо маємо понад 300 тисяч користувачів. Ось, нарешті, щось нормальне і безкоштовне. Але відкриваючи його сьогодні, єдине, що спадає на думку – Money, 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 money. чому навіть серед самих відданих користувачів флешмоб на байт зеленої сови, масові видалення додатку, бунти та хейти в TikTok. В цьому відео розберемо, як поступово стиралась межа благородної кампанії для безкоштовного вивчення мов, яка справжня мета зеленої сови від самого початку і що відбувається прямо зараз. Щоб зрозуміти, як взагалі компанія повністю на безкоштовній основі збиралась заробляти, або ж це була просто така самаритянська місія, копнемо трохи глибше. Засновник Луїс Фонан не просто якийсь стартапер, це людина, яка фактично стоїть за капча. Тобто перевірка на я не робот, роботу в інтернеті його рук справа. Пізніше цей проєкт переріс в славнозвісну рекапча. Якщо просто, то поки ти клацаєш і доводиш, що ти людина, система допомагала оцифровувати книги. Основна ідея і заробіток пізніше була продана компанії Google. І в випадку зеленої сови була ідея змусити мільйонів людей робити маленьку роботу, перетворюючи на щось велике. Але до цього ми ще повернемось. Фундамент ідеї Duolingo зародився ще в юнацтві Луїса. Родом він із Гватемали, і вже в дитинстві стикався з неприємною проблемою доступу до освіти. У цьому суспільстві меріократії ті, хто знали англійську, мали значно більші шанси побудувати кар'єру. Розділ на два прошарки, так скажімо. Є історія, що при вступі Луїса до коледжу США у себе в країні він не міг нормально скласти іспит з англійської, адже доступ до якісного навчання був обмежений й дорогий. Прийшлось летіти до сусіднього Сальвадору, що теж було накладно. Саме це його і зачепило. Дати можливість та доступ кожному для вивчення іноземної мови стає не просто метою, а жагою змінити систему. І от, в 2011-му з'являється Duolingo з принциповою і майже безумною ідеєю. Абсолютно безкоштовно і жодної реклами, яка буде тільки заважати вивчати мову. Зсередини початкова модель виглядала так. Поки ти вчиш мову, то одночасно і перекладаєш роздріблені тексти замовникам, компаніям, які будуть платити Duolingo за переклади. Поясню. Для прикладу візьмемо компанію CNN, котра в 2010-х збиралась розширити аудиторію на Латинську Америку. Звісно ж, професійні перекладачі просили немалу плату. І тут вже в гру вступають наші хомяки, адже основа вивчення полягала на практиці перекладу реального тексту. Книги, статті, ти пропонуєш свій варіант перекладу. Тобто ти не просто проходиш урок, а виконуєш мікрозадачі, які мали цінність. Та сама капча, тільки трохи завуальована. І мусимо визнати, це геніально. З однієї сторони маємо безкоштовний доступ до вивчення різних мов, а з іншої, ви зрозуміли, і нашим, і вашим. Але ця модель поступово помирає, тому що бізнес не хотів довіряти важливі тексти нубам. Ну, я їх трохи можу зрозуміти. Сокіабле, друже... Це правильно, сукіабле. Тому Duolingo дуже швидко стикається з класичною ситуацією стартапу. На період 2014 року було близько 10 мільйонів активних користувачів. Зареєстрованих було близько 100. Але при цьому дохід був або мінімальним, або майже відсутнім. Продукт популярний, залучення шалене, але вихлопу немає, що і являється нашим каменем спотикання. Момент невідворотного наступає з 2015-го. З'являється, але дуже обережно реклама і платна підписка. Тобто поступова відмова від ідеї з перекладом і тестування нового способу заробітку. Поки що все виглядає як би ок. Більшість не париться, адже безкоштовна версія все ще повноцінна. Наступні зміни відбуваються в 2017 році. В гру вступає платна підписка Duolingo+, котра дає профіт в зручності, можливість скачувати уроки і жодної тобі реклами. Ми бачимо, як прога за період приблизно в 4 роки змінилась від повністю безкоштовного функціоналу, заробіток через капчу, і до ми залишаємо продукт безкоштовним, але трохи заробляємо на рекламі і доплати, якщо хочеш комфортніше.
Як не дивно, саме після цих змін з'являються перші більш-менш гроші. Але і парадоксом більшість користувачів росте. Якщо, наприклад, на 2016 рік ми маємо близько 120 мільйонів користувачів, то на 2019 після змін вже маємо понад 200 мільйонів користувачів. Виглядає якби все добре, якщо не дивитись на графік витрат. Розробка, сервери, маркетинг, нові курси ШІІ та персоналізація. Маємо величезну аудиторію, але платить тільки близько 5% користувачів. Тобто проблема в монетизації в залученні людей. Якщо ти заходиш частіше, то й вірогідність покупки підписки збільшується. І на ділі це так і працювало. Починається гейміфікація нового рівня. Більше нагород, більше причин заходити щодня, більше стрейк-механік. І тут починається період ковіду. Якщо у цей період Бела Порч здобула знаменитість в TikTok, бо їй було скучно цілий час сидіти та прокрастинувати, то кількість користувачів Duolingo просто цифрова пандемія. Також ще варто трохи більше зрозуміти про Луїса, адже чувак має неабияку пристрасть до штучного інтелекту. Його симбіоз з машинами тісний, адже він ще є професором комп'ютерних наук. Приведу для прикладу його бачення майбутнього шкіл. На подкасті у 2025 році він висловив думку, що в майбутньому школи залишаться переважно як центри для нагляду за дітьми та соціалізації, тоді як саме навчання відбуватиметься через шиї платформи щось типу Duolingo, звісно ж. Згодні з подібним баченням майбутнього подій, фінальний крок наступає в 2021 році. Duolingo починає продавати свої акції всім бажаючим, тобто виходить на ринок. Тож, якщо ти вирішив трошечки відкласти і не купляти ту булочку з маком, то можеш стати співвласником Duolingo. Адже саме з цього моменту сова належить тільки ринку. Тільки цифри, межа благодійної місії абсолютно стерта. Саме тут і з'являються ті самі серця, які закінчуються. Стрейк, який не можна втратити, 50, 200 або 1000 днів. Ти банально не хочеш втратити процес накопичення. Нагадування, які не дають спокою, і підписка, яка вирішує всі проблеми. Тут вам і підписка Супер за 13 баксів в місяць. Підписка Max вже коштуватиме 30 на місяць або ж 168 на рік. Можливість покупки сімейної підписки за $10 з одночасним навчанням до 6 аккаунтів. А ще Duolingo дає можливість приблизно за $70 здати тест на знання англійської. Сидячи вдома за комп'ютером, можемо пройти повноцінний тест, який визнають близько 5000 університетів. Навіть так. А щодо безкоштовної версії, тут все просто. Вона робилась спеціально менш зручною, тільки щоб ти заплатив. І тепер, як і в будь-якій грі, ми маємо обмежену кількість життів, котра відновлюється з плином часу, тобто енергія, щоденні місії та процес накопичення днів активу. Маємо внутрішню валюту у вигляді алмазів з можливістю поповнення через донат, ХП, ліги та рівні. Але з усім цим галасом всередині гри, а тепер це саме гра, постає головне питання. Чи дійсно дофаміновий Duolingo все ще може чомусь навчити? Тож, повернімося до нашого графіку користувачів. Від 2021 і до сьогодні кількість користувачів плодяться як сектанти у невеличкому місті. Від 250 мільйонів користувачів у 2021 до близько 850 мільйонів у 2025. Тож система працює? Я би, мабуть, пройшовся на ще одну цікаву річ. Вона, звісно, не пояснить усього цього, але доля внеску точно є. Реклама. Звісно ж, TikTok. Десь з 2021 року ведеться активно аккаунт сови. Як ви гадаєте, скільки там підписок? Може 1 мільйон, може 2. А як щодо 17 мільйонів на сьогодні? Зелена сова дуже швидко стає мемом. Вона переслідує людей, погрожує за пропущені уроки, танцює тренди, поводиться як божевільний персонаж. А от у 2021 році сові виповнилось 27 і вона несподівано помирає. Купа різних мемів, відео струною та шалена реакція від користувачів. Звісно ж, це була вірусна кампанія, щоб привернути увагу до бренду, адже незабаром сова воскресла. І мені здається, що це можливо єдиний додаток, у якого маркетинг цікавіший, ніж сам продукт. Але у період 2023 року зароджується хвиля хейту, а користувачі починають все більше скаржитися на сам додаток. Why are you running? Why are you running? Люди масово пишуть, що старий Duolingo був кращий, що раніше це було про навчання, а зараз про підписку. Ходить так,
що рано чи пізно будь-який безкоштовний сервіс має заробляти. І чим більше він стає, тим більше грошей йому потрібно. Той же Facebook, WhatsApp і безліч інших. Duolingo – це ідеальний приклад цієї моделі. Він починався як додаток, який просто хотів навчити тебе мови, а закінчив як система, яка дуже добре знає, як зробити так, щоб ти повернувся завтра. На сьогодні все.